Опа. Так. Так. Так, це сюди. Зараз поставимо швиденько. Так. А, може, тарілочки, може. Ці тарілочки, так. Зараз чай поставимо. Васильківський завод, він, безперечно, що виник не на пустому місці. Тут з давніх дуже давен існував гончарний промисел. Гончарі були ще. Значить, дуже цікавий випадок трапився зі мною. Я, значить, йшов знайомим археологом, а він перший раз був у Василькові. І ми якраз проходили по нашому, по зрізу вала 10-го століття, валу дитинця. Він каже, зачекай хвилинку. Він підійшов, значить, порився в землі, там раз-раз-раз швиденько, хоп. Витягує черепочок, от, каже, 11 століття. До речі, он там вони є, в принципі, у мене. Ну, Васильківська земля багата глинами, так як і вся Україна. От, глини різного плану, от. З них виготовляти можна кераміку, і художню кераміку, і технічну кераміку, і технологічну кераміку різного штибу, різного плану. Значить, про Васильківський майоліковий завод. Так як тут були гончарі, а їх з околицями, там, значить, в кінці 19-го, на початку 20-го століття, їх було приблизно, ну, різні дані є, ну, десь чоловік 100 їх було, власне. От, в 28-му році ці гончарі, частина з них, а всього 16 чоловік, вирішили об'єднатися в артіль. Тому що податки були високі і більшість гончарів припиняли свою роботу. Щоб полегшити свої фінансові умови існування, вони вирішили об'єднатися в артіль. Значить, 16 гончарів у 28-му році об'єдналися і під керівництвом Усова Олександра, значить, вони створили цю артіль. От. Було в них 10 гончарних кругів, 2 печі гончарні, теж самі вони збудували. От. З дерев'яний барак вони збудували десь 70 метрів от, довжиною, 5 шириною. Власне, і там вони розпочали свою діяльність. В 31-му році з Києва приїхало два вже спеціаліста. От, Іванченко і Мусієнко. От, художник Іванченко, Мусієнко – технолог. От. Ясно, що вже Іванченко він увів сюди якраз розпис. Ангобний розпис, це було вже за Іванченка. От, початок ангобний. Значить, але 33-й рік, і вже з 25 гончарів от, лишається всього троє. От, лишається решта, ясно, що вони пішли і разом. І Усов теж помер в цей час. От, лишилося троє гончарів і четверо малювальниць. От, в 35-му році приходить сюди, ну, директорів не буду називати, тому що це адміністратори, це можна буде прочитати в історії заводу, власне. От. А нас цікавить, безперечно, що творчі особистості, яка дійсно робили, в принципі, обличчя заводу, такий, який він був. От. Приходить Михайло Нікіфорович Бібік. От. Це вже людина, яка мала освіту технологічну, от, технолог. Ну, якраз на той час він мав хорошу дуже освіту технологічну. Він починає завод піднімати в технологічному рівні. Але, значить, все ж таки стан заводу був дуже тяжкий, фактично, цієї артілі. І щоб зберегти її, то районна влада просить Київ, щоб її приєднали до якогось об'єднання більш міцного, от економічно, його приєднують до Укрскло.
Врешті-решт його приєднують до Укрфарфорфаянсу, до фарфорфаянсу, тресту Укрфарфорфаянс. От якраз після війни вже починається, можна сказати, розквіт заводу. В 46-му Михайло Нікіфорович знову повертається на завод, тому що він, попрацювавши рік до війни, він пішов, а потім він повернувся. Потім в 49-му році приходить мій батько Михайло Іванович з своїм братом втретє Григорієм Павловичем Денисенком. В 50-му році якраз приходить подружжя Проторєвих, Надія Юхимівна, от Валерій Семенович, і якраз і маючи вже, в принципі, міцний тандем художників, і маючи прекрасного технолога, а для кераміки взагалі дуже важливо, в принципі, щоб технологія, от, вона якраз в процесі виготовлення художніх виробів, вона відіграє дуже велике значення. От, і Михайло Нікіфорович Бібік, в 56-му році він починає вводити литво по гіпсових формах, яке поступово воно витісняє гончарне виробництво. От, і вже фактично вже на Майоліковому заводі вже гончарів не було. От, вже починаючи з 57-го року, 58-го року, вже воно витісняє повністю, тому що воно більш економічне, якісніше, безперечно. Що... А ми не беремо художню сторону, художній бік. От, ми беремо, в принципі, технологічний бік і естетичний бік. Значить, тоді, в 56-му році, теж починається реконструкція заводу. От, повністю, значить, там на місці цих нових старих приміщень будуються нові корпуси. От, будується велика тунельна піч довжиною 80 метрів, от, дві електропечі, значить. От, і планується на випуску до 1 мільйона штук в рік. От, виробництво майоліки. Починали, безперечно, що з невеликих партій, а потім об'єми поступово збільшувались, от, з вдосконаленням технологічного процесу. От, і з збільшенням кількості асортименту, от асортимент збільшувався, це в основному ужитковий, але і велику роль теж відігравав, в принципі, невеликими партіями, але йшли декоративна скульптура, от, більш складні теж була створена пізніше вже була створена художньо-експериментальна лабораторія, де, значить, виготовлялися речі на замовлення, от, які були складніші і в виконанні, безперечно, що на потік їх поставити було важко і неможливо, фактично. От. І розквіт заводу, це починається з 56-го року, починається, в принципі, як і збільшення кількості випущених речей, так і ясно, що в їхній якості, от, і в їхній художній вартості. От. Безперечно, що от першу скрипку відігравали, в принципі, оце тандем Валерія Семеновича, Надії Юхимівни і батько. А батько працював головним художником. Ну, він як і адміністратор, але він, в принципі, власне, і давав свої зразки теж на випуск продукції масово. От. Пізніше вже тоді колектив збільшувався художників. От. Потім прийшов Володимир Миколайович Коваленко, який працював майстром, він закінчив теж київський художній технікум, от, так як і Валерій Семенович. От, потім він став художником, Володимир Миколайович Коваленко. От, один час він теж після батька деякий час був головним художником, потім я прийшов, от, став головним художником, коли я закінчив інститут прикладного мистецтва. Переді мною ще працювала, от, Людмила Власенко. От, потім, значить, ще Марина Кривоніс працювала якраз. От. Потім, значить, ще там працювала Тетяна Музиченко. Потім вже, коли я став головним художником, працювала ж і Марія Хом'якова, і Надія Білик. От. І я головним художником. Це вже закінчення, коли вже завод фактично вже припинив своє існування.
От, в 2000 році він фактично закрився. От, але в 2004 році завод був викуплений приватним підприємцем. І він, значить, хотів його, як то кажуть, запустити в повному об'ємі. Ми пропрацювали десь рік, я знову був запрошений в 2004 році. Але ті об'єми, які випускалися, вони не реалізовувалися, так? І були проблеми з технологічного плану, були проблеми вже. Ну, і це послужило тим, що він вирішив, значить, припинити масово випускати кераміку, частину підприємства він здав в оренду. На всю довжину? О, це тут було із того краю, до того краю. О, це була піч, тунельна піч так звана. Оці вагонеточки тут рухались вони по ці, і вони тут приїхали. Він здав в оренду під інші виробництва, там випускають зараз і поліетиленову тару, ну різноманітні там виробництва. Слід належно віддати в той час йому, що він залишив. Він і мені пропонував, щоб я взяв в оренду, але в мене, я кажу, от що у вас 4 печі, але вони всі ваші, а в мене батькова, але вона моя. Ясно, що художнику безперечно, що от краще працювати от творче, якщо він має таку можливість, от сама працювати. Те виробництво майолікове, там, де були приміщення цеху розпису і цеху розробки матеріалів, то їх орендував, ну, він не до мистецтва він не має ніякого відношення, але як організатор, як людина Фурманов Валентин, то він, в принципі, мав хист. І він організував це виробництво, до речі, а там лишилися ще ті малювальниці, які працювали на заводі. От, так що вони, як то кажуть, зберегли те обличчя Васильківського розпису. І до останнього часу оця ділянка заводу функціонувала. От, і випускала досить непогано, як на мій погляд, непоганий посуд. Але купівельна спроможність людей знов впала, от, починаючи десь з 15-го року. І зараз він вимушений був теж, оце буквально днями він зупинився. Завод вже і кераміка практично вже не випускається зараз, на сьогоднішній день. Наприклад, той директор, який прийшов в 56-му році, це Кулініч Кмина, то він в творчий процес художників, він якраз не втручався абсолютно. Він не втручався і, ну, єдине, там теж не можна сказати, що стосунки були ідеальними. Виникали безперечно, що тертя, наприклад, виникло питання, коли вводили авторські права, то, значить, підприємство по тих, значить, законах, які мали регулюватися, значить, відносини між художником і заводом, художником мусили повинні були сплачувати авторський гонорар. Ну, ясно, що це зачіпало, як то кажуть, ну, не то, що інтереси інших людей, а оця заздрість просто звичайна людська. От, вона відігравала певну роль, що о, це ж вони будуть гроші лопатами хребти, ці художники. А то, що художники, вони створювали обличчя заводу, що вони давали хліб тим робітникам, які працювали на заводі, просто виконавцями от, тих чудових речей, які створювали художники. То безперечно, що це було справедливе введення оцих авторських прав. От. І гонорару цього авторського. От. І батько от, стояв до кінця в цьому плані. От. Ну, ясно, що його відносини з директором, то вони зіпсувалися от, з Кулінічем, але все одно він вимушений був таки. Ну, от, і художникам з того часу почали виплачувати авторський гонорар. Ну, ясно, що то були невеликі гроші, але безперечно, що просто сам престиж художника ще піднімався, власне. Коли я був головним художником, то в кінці 80-х, ну ще в 90-му році, стояло питання про збільшення майже вдвічі от, випуску майоліки і будівництво ще деяких
цехів, тому що площ. Але потім, уже коли почалися зміни, у 92-му році, коли підвищились раптово ціни на газ до захмарних величин, то ясно, що випуск при тих технологічних можливостях, при тому технологічному рівні, який мав завод, а він вже був не той, який вимагався, в принципі, на той час, то ясно, що виробництво вже ставало збитковим. Хоча і завод попрацював майже до 2004 року. Батько до 77-го року він працював на посаді головного художника, потім він ще до 81-го, коли вийшов на пенсію, він ще працював в художній лабораторії. І в 77-му році його змінив на посаді Володимир Миколаївич Коваленко, а я вже Коваленка змінив в 89-му році. А про творчість мого батька, в принципі, він освіту, то він мав класичну академічну. Він навчався в Київському художньому технікумі. На факультеті живопису там нього викладали і Єжакевич, і Дерегос, відомі дуже живописці. Але в 34-му році технікум був розформований і їх всіх перевели до Харкова, мали перевезти. Відісла, сказали, що документи туди надійдуть. Вони приїхали, а документи не надійшли. Він не знайшов там своїх документів. Але він поступив на перший курс на скульптуру в Харківському технікумі. Його вчителями був відомий скульптор Пивоваров і учениця Родена Леонора Блох. Вона дуже була інтелігентною людиною, вона запрошувала студентів майже кожного вечора до себе на чай, розповідала якраз про майстерню Родена. А батько каже, я так хотів попасти туди. В 42-му році, коли Харків зайняли німці, його забрали на роботи в Німеччині. Він працював на вагоноремонтному заводі біля Кайзерслаутерна, а потім, коли звільняли їх союзників, він долею випадку потрапив в Париж, і першим ділом він поїхав куди, і безперечно, що в майстерню Родена в Моден. І його дуже вмовляли ті люди, які там, емігранти, які жили, вмовляли, щоб він залишився, бо бачили, що талановитий художник, він там почав теж і працював трохи, навіть ліпив. Але ж лишилася вдома сім'я, мама, батько, і брат невідомо, і невідомо, що з ними, і він вирішив повернутися. І так він повернувся на батьківщину, а вже в 40, якраз Михайло Никифорович, він їх запросив в 49-му році батька і Григорія Павловича Денисенка працювати на завод. Так якраз він туди попав. Григорій Павлович, він, працював, вони прийшли разом з батьком, але в нього виникали конфлікти з керівництвом заводу. І він, пішов з заводу десь в 60-х роках, потім, повернувся на завод. В кінці 70-х років він повернувся на завод, працював він до 83-го року. А в 83-му році він поїхав в Олешню, тому що там запропонували йому організувати гончарне виробництво. Він його там організував, зробив їм печі, бо він прекрасним ще технологом був. І він зробив, повністю налагодив технологічний цикл, але почалася ця загальна криза, і там припинилося виробництво кераміки, в принципі. І він також став той завод, той завод, який він там організував. Це один гончарний рід наш, Денисенків. Початок бере від Артема Денисенка, який жив у 18 столітті. Його син Максим прожив 100 років. Біля коників – це горщик ото прадіда Мартина, а то горщик діда Івана. Там і підписаний, батько його підписав, що то горщик діда Мартина.
Так що в нас фактично лишилося, є роботи майже з усіх поколінь, ну єдине Максима немає і Артема. А так всі є, в принципі. А в творчому плані великою допомогою було те, що художникам, так як і членам, вони всі були членами спілки художників, їм надавалися творчі відрядження. От, їм надавали один раз на рік, вони могли вибрати собі от ту точку як от всього Союзу, в яку вони хотіли поїхати. Так що батько мій був і Прибалтику всю об'їздив, Закавказ'я, от, а проторів і в Середній Азії також були. От, не кажучи вже там про Пітер та про Москву, в принципі, власне. От. І там ясно, що вони от збирали цей матеріал унікальний тих от, і художніх промислів. От, це цікаво, батька дуже багато лишилося замальовок. От якраз він подорожував по Прибалтиці, дуже багато цікавих, дуже от, і фахових таких виконаних ескізів, але дуже гарних. От тих речей, які музейних речей, от, в Прибалтиці. От. Так що і проториви теж, в принципі, лишали, і замальовки теж робили, от, збирали творчий матеріал. От. І ясно, що це для художника, в принципі, от, чим більше художник бачить цього світу, от, чим більше він подорожує, чим більше він буває в різних містах, місцях, музеях, от, але воно, безперечно, що відіграє надзвичайну роль. Дуже багато приїжджало на навчання. Це свідчить про те, що в 50-х, 60-х роках Васильків мав уже надзвичайно потужну технологічну, як на той час, технологічну базу і високий рівень, високий художній рівень зразків, безперечно. От, із різних кінців Союзу їхали. Там, в принципі, десятки, можна сказати, заводів надсилали своїх працівників для того, щоб вони удосконалювали свою майстерність на Васильківському заводі. От, з України їхали із Львова, із Криму їхали, із Донеччини їхали заводів, які там існували, із Дніпропетровщини. Дуже багато заводів, які, значить, випускали майолікові вироби, направляли своїх працівників на те, щоб вони вдосконалювали свої навички і знання. Студентів дуже багато було. От, якраз функцію головного художника якраз і входили оці, в принципі, теж входили справи, наприклад, організація побуту і організація роботи студентів, які приїжджали на практику. А на практику теж приїжджали, в принципі, з усіх кінців, із Львова, із Ленінграда приїжджали, із Закавказ'я, ну, з багатьох дуже місць приїжджали, в принципі, студенти також. О, на виробничі практики. Тут щодо стилю, значить, починав батько як скульптор, власне, він робив скульптуру, от, невеликими партіями вони відливалися там, от, і там зробив копію пам'ятника, пам'ятаю, невеличкими серіями вони випускалися Шевченку, потім Богдана Хмельницького зробив, вже авторську річ теж випускалася, в принципі, вона невеликими серіями, тому що це скульптура, от, і багато там велика конструкція гіпсової форми, от і складна вона, то що відливалася вони одиничними такими екземплярами. І ще деякі. А потім він, в принципі, вже почав на основі якраз зразків розпису, це те ж саме стосується і проторів народного розпису, як і Петриківського, та й всього розпису, в принципі, і в першу чергу гончарного розпису, який існував, вони поступово почали його, як то кажуть, переосмислювати і створили свій стиль. От, кожного художника був свій стиль, а в цілому він, можна сказати, що він, можна його так назвати, що Васильківський стиль розпису. От. Чим характерний цей стиль, в принципі? Він характерний, значить, дуже вишуканим малюнком. От. Потім, значить, і площинним розписом ангобами.
От, площини, які заповнювалися теж декором. От, це характерно, в принципі, для нашого васильківського розпису. Це набір васильківський. І кожен художник, безперечно, що мав своє обличчя. І батько, і проторіви, вони, безперечно, що відрізняються один одного по стилю, якщо поставити їхні речі і його речі. Я прийшов на завод, коли вже, в принципі, цей васильківський стиль, він вже досяг апогею, в принципі, свого розвитку в 90-му році. От, я став спочатку головним художником об'єднання, а тому що в 90-му році об'єднали три заводи. От, разом об'єднали це наш завод, Опішнянський завод і Береговський. Берегово і Маньківку. Навіть чотири заводи об'єднали. Головним підприємством став Васильківський майоліковий завод. От, я став головним художником цього об'єднання. Ось тут техніка фляндрівки, вона дуже універсальна. Це розпис глиною по глині. Ось проводиться лінія, от зелена, червона, там біла знову, а потім береться зігнутий такий металевий дротик, от тоненький. Потім цим дротиком швиденько ми робимо от такі рухи і створюється завдяки цьому малюнок. Національний колорит і національні мотиви, які проходили, в принципі, звичайні якісь декілька ліній, а колористика, потім орнаментика, в принципі, навіть проста. Вона дуже приваблива людей. І цей момент відіграв, може, і вирішальну роль популяризації от, нашої майоліки, власне. Вона вийшла із-за кордони, от, в невеликими партіями, безперечно, експортувалася і в Сполучені Штати, в Англію, Францію, і в Канаду, от, і в Ліван, от, на виставки, найрізноманітніші виставки, безперечно, що теж брали на міжнародні, в багатьох дуже виставках брали участь роботи. Не самі художники, тому що художникам було заборонено, а їхні роботи, безперечно, що представляли країну за межами, о, за кордоном. От. Це якраз оцей вибух і сплеск популярності припадає оце на середину 50-х і до середини 70-х років. Завод став дуже відомим в 60-ті роки, він дуже відомим став в межах усього тодішнього Радянського Союзу і за кордоном, тому що творчий колектив, він генерував дуже багато нових ідей в плані подачі виробів з художньої сторони. І оця нестабільність, от, в принципі, ну, в основному через те, що була порушена та система, яка була раніше, от, повністю. От, тому що в нас, значить, кожен рік відбувалися так звані ярмарки, от, промислові. От, туди з'їжджалися представники всіх областей, от, торгівлі. От. Вони заключали з заводом договори от, на постачання. І я зараз пам'ятаю, що кожен хотів більше. От, через що стояв, я скажу, в 90-х роках стояло питання про збільшення от, випуску продукції нашої, власне. Ну, для монументального мистецтва, в принципі, замовлення не було практично в нас. От. Єдине, що працювали художники, там, і я в свій час теж робив замовлення через художній комбінат. От, через художній комбінат, і батько робив вже після того, як він вже вийшов на пенсію, він теж через художній комбінат була можливість брати замовлення. От, і замовлення дійсно такого монументального плану. Батько, наприклад, оформляв київський поштамт, харківський поштамт. От, у нього там декоративні великі рельєфи були, от, зображення на харківський поштамт. Я в співпраці з художником Лобановим Юрієм, от, то ми робили, а він був головним художником фонду. От.
фонду республіканського. Власне, то ми робили замовлення в багато, десь 3-4, і в Палац одружень робили там, і в приміщення там, і Полтавську область ми два замовлення робили, в принципі, там. О, дійсно, що там от монументальна кераміка була якраз яскраво виражена. Ми робили, ну, 1.5-2 метри робили, там і фонтанчики робили, вази робили, ну, збірної такої конструкції. От. Потім робили рельєфи великі, декоративні, теж для оздоблення інтер'єрів, так як екстер'єрна, так і інтер'єрна кераміка була. А заводній, завод він спеціалізувався тільки на ужитково-декоративній кераміці. От, ужитково-декоративна кераміка. От, сувенірна продукція теж була широко представлена, і вона випускалась. Монеточки, такі маленькі тарілочки, от, можна сказати. Це ж і для дітей можна було їх як подаруночки давати. Маленька скульптурна, і скульптура теж випускалася невеликими серіями, теж випускалась. Ще у Проторівих, власне, Валерій Семенович робив акцент на скульптуру. От, на скульптуру він працював в основному як скульптор, він створював ці форми. Ну, а Надія Хімівна, вони вдвох працювали, не можна сказати, що от вони і писали вдвох, і працювали вдвох. От. Єдине, що там якусь важку роботу то виконував Валерій Семенович, то великі форми там накладав, а вже створення самої форми, її конструкція, її остаточне, то вони, безперечно, що під час дискусії вони приходили вже спільного висновку. От. Ну, а в малюнки, то вже малюнок робила в основному то Надія Юхимівна. Якщо розписні речі, то вже виконувала їх Надія Юхимівна. Працювали вони, це були трудоголіки, вони фактично, можна сказати, і жили на заводі. От. Бо жили вони поряд з заводом, там, значить, побудований був для працівників заводу поряд, буквально через дорогу був побудований будинок, от, в якому вони мешкали також, от, в одній з квартир. І вони фактично мали цілодобовий доступ до заводу. От. А процес кераміки, фактично, у нас піч ця тунельна, вона працювала цілодобово. От. Фактично. І залежно, коли ти поставиш на випал от свій виріб, от в якій годині, тоді він і виходив. От, то бувало так, що і вночі виходили, щоб от, дістати свій виріб. Ну, художник, по-перше, це творча особистість, і йому хочеться працювати, як то кажуть, бо ідеї і це все народжується, як то кажуть, в одній голові і на самоті. І цей процес він потребує, безперечно, що усамітнення. Коли вже, в принципі, брати учнів, то вже вони не хотіли просто виходити от з цього стану свого творчого, от того стану, який вимагав тої ж самої усамітненості, тої концентрації уваги. І воно весь час було направлено на них на створення нових речей. І вже, а навчання, вчити когось, це зовсім інша вже категорія. От, це зовсім інше. От, і вони просто не хотіли переходити, як то кажуть, з цього, от з того світу, от свого, якого створеного ось ними, вони не хотіли переходити в якусь іншу реальність. От. Ну, тут є такий момент. От. І вони, можна сказати, от, дійсно унікальний випадок, що люди пропрацювали вдвох, от, як одне ціле практично. І вони так і писалися, конфліктів я і не чув, щоб... Абсолютно не чув, щоб між ними були якісь конфлікти, абсолютно. От, щоб між ними якісь виникали конфлікти на базі творчості. От, та й в житті також, в принципі. От, якщо взяти, наприклад, творчість Проторєва, от, його оці, починаючи з 60-х років, його форми, в принципі, нагадують форми скульпторів початку ХХ століття, Архипенка, наприклад, того ж самого Генрі Мура. От. Ця простота, ясність форми, от, її довільність просторів, в принципі, оце теж було притаманне якраз 60-м рокам. І вони користувалися, в прикладному мистецтві на це заборонено було, на відміну, якщо пам'ятаємо ті розгромні
виставки, коли цих бідних скульпторів і живописців, які десь на початку 60-х років намагалися теж це просунути в образотворчому мистецтві, то безперечно, що на це була накладена сувора заборона, і вони пішли всі, як то кажуть, в підпілля. Чому пощастило декоративному мистецтву? Дуже проста причина, мені здається, тому що воно дуже тісно зв'язано з побутом. От. Якщо ця річ йде в побут, наприклад, от побутова річ, так, до неї, в принципі, претензій якихось і не ставилося. Тому що тісно були пов'язані з побутом. Ну, що ти там скажеш, в принципі, на того ж самого птаха, от, чи того самого доброго звіра якогось, в принципі. Там ідеологічно до нього, як то кажуть, причепитися неможливо було. От фактично. Якщо це в живописі, то, на картині, тим більше, що тоді панував вже стиль соцреалізму. От. І ясно, що там були певні дуже жорсткі рамки. Це можна, це не можна. Але це теж вирішувалось довільно, в принципі. Це теж вирішувалось довільно в той час, от, і інколи і деякі роботи, в принципі, і мали місце. От. Та ж сама творчість шестидесятників, початок їхньої творчості, от. Але ж потім знову ж таки втрутилась руководяща роль партії і правительства. І ясно, що ці намагання художників щось зробити нове, цікаве, от, і зробити якийсь крок вперед, то вони, ясно, що підлягали повній забороні.